Справа Катерини Гандзюк. Уже до кінця тижня Владислав Мангер отримає повідомлення про завершення досудового слідства. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Мангер зможе ознайомитися з матеріалами справи та піде під суд, додав генпрокурор. Нагадаю, голову Херсонської облради Владислава Мангера звинувачують в організації нападу на Катерину Гандзюк. Близько року тому активістку облили сірчаною кислотою. Після багатьох операцій жінка померла у лікарні. П'ятеро нападників уже відбувають покарання у в'язниці. Один із посередників під слідством. У справі досі шукають організаторів. У причетності звинувачують керівництво Херсонської області. В цій справі залишається ще один фігурант, пан Левін, він же прізвисько Москал, який переховується від правосуддя. Не тільки українські правоохоронні органи, а й наш і спецслужби наших стратегічних союзників зараз займається тим, щоб його в рамках рішення Інтерполу затримати і екстрадувати в Україну. Вважаю, що це цілком можливо з тої інформації, яку ми маємо. Якщо ми отримаємо правдиві покази, у нас може бути просування і по іншим фігурантам цієї справи для того, щоб остаточно зняти усі запитання близьких загиблих.